Добрий вечір. Я Наталя Паляниця, запрошую телеглядачів і радіослухачів сюди до себе під абажур. Україні однозначно потрібні розумні і освічені люди. І саме у цьому буде її порятунок. Для того, щоб були розумні люди, потрібно що? Якісна, хороша освіта. І, звичайно, потрібно той вчитель, який може працювати у сучасних умовах. От візьмемо, до прикладу, там 10, 20, 50 років тому. Та нас от у школі, скажімо, вчили всьому і всіх одразу. Та? Що зараз відбувається саме у новій українській школі, яким має бути учитель, які до нього вимоги, про це ми сьогодні будемо говорити з педагогом, з науковцем, з людиною, в поколінні якої є 5 поколінь педагогів. Та ви можете собі уявити. Більше того, вона завжди присутня при народженні отих нових вчителів, нових педагогів української школи. Коротше кажучи, сьогодні у мене в гостях Інна Шоробура, вона є ректором Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, доктором педагогічних наук, професором. Добрий вечір. Добрий вечір. Рада вас бачити. Мені також дуже приємно за запрошення. Давайте з самого початку от поговоримо про те, чи є на сьогодні популярною, престижною професію, професія вчителя, професія освітянина. Як ви це от відчуваєте, як ви це бачите? Мабуть, якщо ми будемо говорити про професію вчителя, вона завжди повинна бути престижною, тому що саме вчитель готує майбутнє, вчитель готує покоління наші. І якщо ми будемо говорити, якщо ми хочемо мати прекрасну економіку, якщо ми хочемо мати розвиток держави, то перш за все повинен бути фундамент. Угу. Фундамент – це, мабуть, і є і школа, розвиток школи, і саме вчитель в цьому відіграє дуже важливу роль. Якщо говорити про сьогодні, то у нас стартувала нова українська школа. Саме з 1 вересня 2018 року по всій Україні іде такий прекрасний, гарний експеримент. Саме нова українська школа. Школа, яка повинна допомогти розкритись всім тим задаткам, які є в дитині. Допомогти дитині стати креативною, творчою, гарною. Скажіть, будь ласка, а хто повинен допомогти? Мабуть, саме таким повинен бути вчитель. Тобто вчитель іде орієнтир на особистісну саме виховання, розвиток особистості. Індивідуалізацію процесу виховання. Це саме є головне, що в навчальному процесі. Хочу сказати, що нова українська школа сьогодні і в місті Хмельницькому, і в селах була створена велика підготовча робота. Перш за все, всі викладачі, які на сьогодні працюють у початковій школі, вони майже практично всі пройшли курси, вони отримали оту дорожню карту розвитку, як повинна розвиватися школа. Школа міняється, школа повинна бути креативною, школа повинна бути відповідати тим вимогам, які на сьогодні є. Давайте згадаємо, років 10-15 ми не знали, що таке телефон, і ми не знали, що таке ноутбук. Так. А на сьогодні наші діти це знають, наші внуки про це знають. Тобто світ міняється, і тому повинна мінятися школа. І саме ось ця нова українська школа, вона покликана навчити дитину. Сьогодні вчитель перестав бути джерелом інформації, тому що джерел інформації дуже багато. Те, що було раніше, так? Так, тобто, так, книга, раніше, та, і все. І туди в головки до нас закидали різні застарілі навіть речі, які і не потрібні нам були потім. Так, а на сьогодні ви подивіться, скільки інформації. І цю інформацію ми можемо почерпнути і вдома, і в кабінеті, і кругом. І вже той учень, він десь і вимагає такого підходу. Так. Він вже не готовий навіть сприймати тільки книга і тільки те, що ретранслятор певної інформації вчителів. Тому на сьогодні вчитель повинен навчити дітей вчитися. І в нас сьогодні мова йде про те, що навчання впродовж життя. Тому що якщо 5 років вчитель не повчився, не знайшов щось нового, він не буде цікавий для своїх учнів. А вчитель повинен бути цікавий для своїх учнів. Ви знаєте, є досить гарно таке, Аманашвілі говорив, один із таких відомих педагогів. Да. Він говорив про те, що коли дитина дорослішає, біля неї повинен хтось бути дорослий, який допомагає їй дорослішати. Якщо це буде не вчитель, то це буде хтось з двору, який, можливо, не те буде навчати дитину. Тому дуже важливо. І мені дуже приємно, що сьогодні ця школа розпочалася. Сьогодні ми говоримо про те, що в першому класі не повинно бути оцінок, а просто іде загальне оцінювання розвитку дитини. Мені цікаво, що повинно бути багато проєктів. В класі повинно бути 7 зон різноманітних. Тобто, якщо ми привикли, що коли 30 чоловік всі сиділи ось так за партами, сьогодні дещо інший підход. Сьогодні... Оце ви зараз якраз вже заговорили про ті вимоги до сучасного вчителя. Так, які повинні бути. Які повинні бути саме от у цій новій українській школі. Сьогодні парти-трансформери. Якщо треба, групова робота. Якщо треба, ми десь розійшлися. Якщо треба, вчитель повинен сісти
на коврик разом з дитиною і допомогти дитині щось цікаве вивчити, подивитися і так далі. Тому, якщо ми сьогодні говоримо про вчителя, то повинна бути інша підготовка вчителя, повинні бути інші технології, які допоможуть сучасному вчителю бути сприйнятим учнем. Тому, звичайно, дуже і дуже багато питань. Зараз про це ми поговоримо, але пам'ятаєте, звичайно, от, буквально ще не так давно, там 100 років, 70 років було таке, що вчитель, там лікар і священик на селі – це були як боги. Да, святі люди. Це були святі люди, до них ходили за порадою і не тільки в навчанні. Та? Чи є от той авторитет вчителя з роками, чи не змінився він? Чи просто в зв'язку з тим, що змінився функція учителя як такого, і в зв'язку з цим і змінилися певні погляди і оцінки роботи учителя? Ви знаєте, хочу сказати, що сьогодні до вчителя, звичайно, дуже багато вимог. Хочу сказати, що держава дбає про вчителя, тому що на сьогодні в школі вчитель непогано отримує. Хочу сказати, що на сьогодні, знову ж таки, це та основа, яка допомагає далі розвиватися державі. І коли дивитися, наприклад, на вступ до навчального закладу, там, де ми готуємо педагогів, на сьогодні йдуть наші абітурієнти, йдуть тобто, студенти. Тобто мова йде про те, що, звичайно, вчителем. І ви знаєте, наприклад, з дитинства дівчинка завжди грається з лялькою, тобто вона щось вчить цю ляльку і так далі. Тобто, я думаю, що престиж професії залишається. І ви знаєте, перед свято День вчителя, і я вірю в те, що професія вчителя – найкраща професія, оскільки я з династії вчителів і пам'ятаю це свято, з школою завжди живу в серці. Тому День вчителя – це найкращий день, і вчителі дуже гарна, знаєте, така професія на світі. Про вашу династію ми ще поговоримо, або залишайтеся з нами, дізнайтеся більше, дійсно, з якої такої династії Інна Шоробура. А я би хотіла, щоб ми все ж таки повернулися ще туди, до школи і до вчителів, саме до сучасної школи, і поговорили про те, що, о, дивіться, існує на сьогодні проблема, це перехідний період, це зрозуміло, тобто це початок реформ, теж зрозуміло. Але, звичайно, є багато вчителів, які мають великий педагогічний досвід, 20-30 років, так. От, і, скажімо, звичка працювати саме от так, як це було раніше. Зараз потрібно перебудовуватися. Да? З вашого погляду, що простіше зробити? Перебудувати тих, хто є, да? Чи виховати от нових, набрати молодих, виховати їх, хоч їх також хтось вчить, да? І виховати саме їх вже саме за тими вимогами, які є у новій українській школі? Ви знаєте, я хочу сказати, що вчитель не стоїть на місці, вчитель завжди розвивається. Навіть курси підвищення кваліфікації постійно є, далі атестація, тобто кожних 5 років вчитель проходить атестацію. І він тільки після того її проходить, якщо є якийсь рівень розвитку, якщо є якийсь саморозвиток і так далі. Я хочу сказати, що наші вчителі прекрасні, що наші вчителі готують дуже гарних учнів. І тому той досвід, який накопичений впродовж 10-20 років, ми не можемо ним нехтувати, тому що це, знаєте, наша прекрасна скарбниця, яку ми повинні з вами використовувати. Звичайно, мова йде про те, що йдуть зміни, йдуть нові технології, тобто вчителі вчаться цим нових технологіям, іде нове змістове наповнення, вчителі повинні знати це змістове наповнення. А звичайно, ми як викладачі, які готуємо нового українського вчителя, який зможе працювати в новітній українській школі, то перш за все у нас ті дисципліни, які необхідні, та практика, яка необхідна саме для нового вчителя. Процес також змінений, того, що якщо подивитися дисципліни, які читалися 5-10 років тому, вони не відповідають вже тим дисциплінам, які сьогодні читаються. Так. Тому ми сьогодні нові технології вивчаємо, ми вивчаємо виховання. Тобто оці аспекти є дуже важливі, але досвід той, який є, він, звичайно, тобто, дуже важливий. Тобто я так розумію, що золота середина, поєднання золота середина. Досвіда. Ще хочу сказати, да, на сьогодні весь світ святкує сторіччя народження Василя Олександровича Сухомлинського. 100 років директор школи, який дуже багато гарного зробив. І його досвід оцінили не тільки в Україні, а його святкують на рівні ЮНЕСКО в багатьох країнах. Тобто ми повинні знати своє коріння, ми повинні використовувати той прекрасний досвід, що є. І, звичайно, оте нове, що на сьогодні вводиться в школу, воно обов'язково необхідне. Оті сучасні вимоги просто. Які є, бо дійсно зараз дивіться, в який колектив не прийди, одразу тебе оцінюють, ну, звичайно, по якимось там навичками професії, але наскільки ти здатен змінюватися, наскільки ти здатен навчанню новому, да? Який у тебе є креатив і так далі. А цих речей треба готувати в школі. Навіть наші студенти, коли вони навчалися на старших курсах, вони
Українці прийшли курси ЕДЕРА, які були онлайн, можна було пройти, і тільки хто пройшов ці курси ЕДЕРА, вони можуть працювати у початковій школі, безпосередньо в школі. Тому, звичайно, ми даємо звання як майбутньому вчителю, але є й дуже багато програм, які забезпечують. Тому на сьогодні треба, звичайно, і досвід, і хочу сказати, що сьогодні наших студентів дуже багато працевлаштовано саме на перші класи, і це, звичайно, позитив. Це говорить про те, що вони вже володіють молоді, набором креативні, та, знають як про знань. Компетентності. Сьогодні мова йде про те, що повинна бути інтеграція предмету, що не просто ми повинні вивчати один плюс один, а сюди десь і природу, і інші навколишній світ. Тобто, щоб знання були такі, які людина зможе використати. Це дуже важливо, так. Тому що ми пригадуємо світ та життєвий. А тепер давайте про династію. 5 поколінь, я так розумію, у вас в родині. Хочу, щоб ви назвали, що це за покоління, по якій? Це по маминій лінії? По маминій лінії, так, у мене. Хочу сказати, що мій дідусь, його батько також оці парафіяльні школи, і він там працював, тобто от щось таке перше було. Це вже 6-те покоління. Потім мій дідусь. Мій дідусь, він був 30 років директором школи після війни, історію закінчив. Моя бабуся українську мову, викладач української мови. Моя мама 25 років була директором першої школи, спеціалізованої з англійської мови. І школа так досить гарно рівень такий отримала. Я вчителька, мій чоловік вчитель. Я закінчила географію безпосередньо, мій перший диплом, чоловік іноземну мову. Ну і донька в мене також географ, ну і зять. Слухайте, як ви разом живете, по-перше, чи не влаштовуєте ви певні такі міні-педагогічні конференції, коли збираєтеся докупи ділитися між собою досвідом і так далі? Чи говорите взагалі про роботу вдома? Говоримо про роботу вдома, тому що це робота. Ви знаєте, ми в ньому просто живемо. Ми живемо на роботі, вдома в нас також якесь певне обговорення. Є така нормальна собі вчительська сім'я. Так що виховуємо внуків. А що ви взяли від своєї мами, от як педагога, до прикладу, та? Що саме ви взяли і зрозуміли для себе, от, дивлячись на її досвід педагогічний? Ну, ви знаєте, альтруїсти, любимо роботу, живемо в роботі. Чесно кажучи, своє дитинство не пам'ятаю, тому що мама в мене постійно була на роботі. Але, мабуть, не треба дитину виховувати, треба показувати свій приклад. Треба при ній жити. Да. Показувати приклад, як на роботі, як старалася. Тобто, треба жити з дитинства, чесно, да, з дитинства, як дідусика колись в школі, там з 3 років десь перебувала. Потім, я не знаю, це просто моє життя. Моє життя і моя родина найкраща, досвідчені, дуже розумні люди, є тобто поспілкуватися. Ми говоримо про виховуюче середовище, то, мабуть, сім'я – це от моє виховуюче середовище, і я захоплююсь своєю сім'єю, тому що вони багато в житті досягли, як вчителі. Їх знають. Моя мама, коли йде в місті Хмельницькому, хоча вона вже, я не знаю, років 6 не директор школи, але ні разу ще не було такого, щоб хтось їй не сказав: «Добрий день, Тамара Васильівна, як ваші справи?» Тобто дуже багато. Знаєте, вчитель живе своїми учнями. Мабуть, це дуже важливо. І дуже приємно. Я колись починала свою педагогічну діяльність в 22-й школі, потім працювала в першій школі. І мені зараз географію дуже викладала географію. Все, а чого ви обрали географію? Я любила географію. Любила мандри, любила інші країни. Любила географію. Ви знаєте, ходила на багато олімпіад різноманітних. І на географії я мала гарні досягнення. По-перше, я була призером обласної олімпіади, республіканської тоді олімпіади. І якось так, не знаю. А те, що люблю мандрувати, те, що привила любов до мандрів своїм учням, то це є. Напевно, географія, що того, що там зошитів не треба перевіряти. Мабуть, також. Але хочу сказати, що географія дуже цікава наука. Ви знаєте, я навіть, коли вже була кандидатом географічних наук, коли вже працювала в гуманітарно-педагогічній академії, я викладала географію в першій школі. Я викладала географію в першій школі, викладала в 10-х класах, це зарубіжна географія, мені настільки було цікаво викладати, тому що практично я в тих країнах багатьох побувала.
побувала, і коли ти бачиш і розказуєш про це, то це, звичайно, зовсім інше. Хочу сказати, що навіть коли я працювала географом, я мала перемоги моїх учнів на всеукраїнських олімпіадах. Це також ніби рівень викладача. Це досягнення однозначно, педагогічне. Рівень учня і рівень викладача, який є. Географія подобається. І тут ще хочу сказати, що, мабуть, в гуманітарно-політичній академії відкрили туризм. І я є засновником цієї програми. Тобто ви, матуся, ще одного напрямку, да, можна так сказати. Так. А географію люблю, подорожую. Зараз вже з науковою роботою стараюся десь побувати в тих країнах, де є можливість вже з якимись науковими конференціями, симпозіумами і так далі. А першу вчительку пам'ятаєте себе? Так, пам'ятаю. Пам'ятаю. Просто сьогодні такий ефір, дійсно, він присвячений вчителям і новій українській школі. То от мені захотілося запитати вас, тому що я пам'ятаю свою першу. Кащук Олександра Яківна, хочу сказати, щоб вона була така дуже серйозна, дуже вимоглива. Я закінчувала першу школу, наш клас був на першому поверсі, отак зразу. Дуже гарно пам'ятаю. От перші класи, так, пам'ятаю. Цікаво було, вимогливо було, не можна було вправо-вліво, отак все треба. Гарненько. Ну, ви знаєте, мабуть, навчити вчитися. Мені здається, що з вашим синдромом відмінниці це якраз попало в те, що потрібно було. Ну, я так в гарному розумінні цього слова. Переживала за все, щоб... Тому що моя мама працювала в цій школі, знаєте, завжди так був комплекс, щоб тільки, ну, все було гарно, добре, щоб десь мама не підвести. Тобто так. Давайте поговоримо про мандри, про ті країни, де ви побували, ну, не просто як туристка, а дійсно з обміном досвіду якимось. Тому що ми сьогодні говоримо про українських вчителів, і в цьому розрізі цікаво дізнатися однозначно про вчителів, які є в інших країнах, про їхні орієнтири, про їхні пріоритети, про їхні якісь освітянські досвіди і так далі. Та? Ну, до прикладу, ви були в Ізраїлі, ну, це дошкільнята, я так зрозуміла. Та? Була дуже гарна програма по місту Хмельницького, і освітяни міста Хмельницького були в Ізраїлі. У нас була можливість побувати у вищих навчальних закладах, у нас була можливість побувати в школі і побувати у дитячих садочках. Тобто ми побачили насправді, як розвивається освіта, побачили ті пріоритети, які є, ми побачили більшу практичну спрямованість, яка на практично сьогодні і в дитячому садочку, і це все те, що ми хочемо на сьогодні взяти. Дуже така гарна, цікава була поїздка, ми по кількох містах Ізраїлю побували. І приклад практичності наведіть буквально там одним якимось реченням, от в чому саме вони не такі, як наші, скажімо, педагоги. Ви знаєте, я була здивована, коли ми були в школі, наскільки от гарно викладається у них малювання, наскільки цікаво викладається у них художня культура. Тобто ті предмети, які навколо нас, як їх можна взяти, як їх зробити, у нас теж є цього багато. Но тієї кількості поробок, які я побачила в Ізраїлі, я в нас тобто не спостерігала. Акцентується більше на творчому розвитку і творчий розвиток дитини. Індивідуальності. Творчий розвиток дитини безпосередньо. Да. Добре. Знаю, що зараз також тісно співпрацюєте ви з Польщею. Так? Так. Це є така програма подвійного диплому, наскільки я розумію. На сьогодні так? Подвійний диплом, Познанський університет, наші студенти навчаються, це ми говоримо про магістратуру, наші студенти навчаються в нас магістратурі, зокрема, ці студенти, які сьогодні в Польщі, це філологія, магістратура. І вони також в Польщі, зараз також семестр зараз в Польщі, і ми будемо говорити про подвійний диплом. Тобто диплом магістратури український і диплом магістратури польський. Хочу сказати, що в мене була можливість викладати лекції. Ви читали? Читали там лекції. Угу. Мені сподобалося. Читала і українською, і польською мовою, тому ви що на сьогодні польську? Трошки. Так, вчу англійську, знаю, так що можу також спілкуватися. Цікаво. Ви знаєте, що мене здивувало? Мене здивувала інклюзія. Коли я читала лекцію в Польщі, рядом був монітор, і цей монітор показував студента, який також навчається. Студент лежить, в нього така хвороба, що він практично підвестися не може, але він був присутній він на серед, парі. Серед, так, звичайно. Він слухав, він задавав запитання, тому що частково десь даєш невеличкий матеріал, а потім іде ніби
обговорення тієї чи іншої проблеми. Він був активним учасником цього процесу. Україна зараз теж дуже потужно розвивається інклюзія в цьому напрямку. Інклюзія на сьогодні є важливим. Так, і дійсно от в новітній українській школі інклюзія займає одне з перших місць, дійсно. На сьогодні ми, наприклад, провели семінар «Круглий стіл» з Національної академії педнаук по інклюзії. Угу. І дійсно 8-ма школа, дитячі садочки приходили і показували те практичне, як на сьогодні інклюзія впроваджується. Інклюзія – це не просто слово, це повинно бути серйозне забезпечення. Це, щоб можна, щоб дитинка, дивлячись, які, по-перше, вади в дитинки, дивлячись, які потреби, це потрібно, щоб і пандус був. Мені цікаво ще, бо ми говоримо і про викладачів, вчителів, і про студентів в даному випадку. В чому, бо Польща нам дуже близька, зрозуміло, так? В чому відмінність між нашими студентами і їхніми, якщо є така, так? І в чому, знову ж таки, відмінність підходить до роботи, до викладання матеріалу між вчителями нашими і їхніми викладачами в даному випадку? Ну, ви знаєте, якщо говорити про викладача Польщі, то в них навантаження 200 годин. Якщо говорити про викладача нашого це 200 вища, годин, вища школа, якщо про вищу школу, то у нас навантаження біля 700 годин. Тобто, можливо, у нас багато зайвого? Можливо, не так багато зайвого, просто там іде індивідуальна робота. Там є окрема лекція і є індивідуальна робота, і саме на індивідуальну роботу, на проекти, на дипломні проекти, це все іде. Тобто самостійно вивчають якийсь певний матеріал, а далі йде опрацювання разом з викладачем, тобто інші дещо підходи. Ми зараз до цього також йдемо. Сьогодні ця кредитно-транспортна система, яка є, тому на сьогодні питання самостійної роботи є дуже і дуже важливе. І обговорення безпосередньо з викладачем. Знову ж таки, якщо говорити про вчителя, то вчитель, ну, хочу сказати, що в світі професія вчителя престижна. В світі професія вчителя престижна і так що, я думаю, що в Україні у нас також але буде. Але хочеться, так, звичайно, однозначно хочеться, щоб і у нас, ну, той престиж, він і був одним із мотиваторів, це, звичайно, і зарплата, зарплата також, плата, однозначно. Так. Добре, і тепер ще хотіла би, щоб ми встигли з вами поговорити про Канаду, в якій ви також нещодавно побували, от буквально, як то кажуть, з коліс і свіже. Та? От, також ви дивилися, там у вас був таке стажування певне, та? Так, наскільки так. Я розумію. Що почерпнули звітом? Які питання для себе поставили, які відповіді знайшли? Ви знаєте, ну, по-перше, мені було дуже приємно перебування в Канаді. Це було стажування за однією з програм. Не були присутні українці, а це була Східна і Західна Європа, викладачі вищих навчальних закладів, ректори. Була можливість побачити Канаду, побачити систему Канади. Ви знаєте, що я хочу сказати? Ну, по-перше, я в багатьох країнах побувала і я була вражена Канадою. Я була вражена чистотою, була вражена тим порядком. Дуже привітливі, гарні люди завжди мене супроводжували. Тобто, ну, і я так розумію, що це не поодиноко, а це просто такий, знаєте... Напевно, і ви стикалися з тим, от, виховання тієї любові до власної країни, того патріотизму, того бажання чистоти, як внутрішнього, так і зовнішнього. Напевно. Я вже приклад приводила. Ви знаєте, ну, по-перше, зовсім не бачила парканів. Чистота, красота, травичка. І будинки немає? Жодного паркана я ніде не бачила. Ну, можливо, якщо завод, якийсь щось таке, технічні приміщення, то можливо, бачила. А так жодного. Це було в якомусь місці окремо? Я була в 5 провінціях. Тобто я практично об'їздила. Підсюди ніде не було паркана. Жодного не бачила паркана. І травичка, ну, скільки там, 3 сантиметри більше, знаєте, вона чогось в них не росте, і вона дуже гарно підстрижена. Ну, так. Але мені розказали, що якщо десь якийсь непорядок біля будинку, приходить поліція і тебе попереджує. Якщо ти це не зрозумів, приходять служби і стрижуть травичку, але через деякий час ти отримуєш той рахунок, який ти повинен заплатити. Тобто і тут мотивація зразу, і кругом все пострижено, навіть коли ми, ну, по хайвеях величезних цих дорогах їздили, десь якась лісова смуга чи що, все рівно метр-півтора метра пострижена трава, а далі вже, ну, тому що природа практично така, як в нас, тобто широта там, де ми перебували, майже така, як в нас. Хочу сказати, що сподобалося спілкування, ми перебували у навчальних закладах. Ну, ще хочу ось таке сказати, ну, коли ми спілкувались з діаспорою, в них в коледжах на рівні економічному, бухгалтерському рівні, математика на рівні нашого 8-го класу.
школи. До речі, я не від вас першою про це чую. Тобто... Мова йде про те, що у нас дуже багато знань ми отримуємо, а оця практична спрямованість, вона трошки десь розпилюється. От тому... для того і потрібна та реформа, яка зараз започаткована. Вузькі спеціалісти, які чітко, конкретно повинні бути спеціалістами саме в цій сфері. Тому що ми з вами колись вивчали фізику, хімію і вивчали... Багато тих знань, які потім просто які ми не практично, да. Звичайно, приємно, але треба все-таки, щоб була... У вас є онучок і онучка, так? Ну, я за онучок хочу поговорити, чоловік, так? Він, у нас є приклади, ви самі сьогодні згадували, і з Хомлинського, та й Макаренка, і Аманашвілі, ті самі видатні такі педагоги, так? Чи не бачите ви зараз якісь задатки в свого онука відносно до педагогики? Чи не грає він в школу, чи не повчає він свою маленьку сестричку? Як тут відбувається? Ну, що я вам скажу, знаєте, сапожник без сапог. Завжди не вистачає часу, але онук, знаєте, це саме найбільше щастя. Тому що тільки подивишся на свою онучку, вона ж в мене маленька, вона зразу посміхається. І ти забуваєш про всі проблеми, забуваєш про побут, забуваєш про все. І ти тільки бачиш оці прекрасні очі, і ти розтворяєшся в них. Запитаю по-інакшому, чи би хотіли ви про те, щоб оце наступне покоління, яке у вас зараз є, в особі ваших онучат, були також педагогами, були також вчителями? Вони живуть в педагогічній родині, вони бачать нас, педагогів. Ну, не знаю, як там як життя складеться, але внук трохи вчить маленьку, так що, мабуть, будуть вчителями. Побачимо. Ми з вами зустрічаємося напередодні Дня освітянина, Дня учителя. І, звичайно, хочеться, щоб ви звернулися до своїх колег, тому що ви достатньо відома особистість на Хмельниччині і не тільки. Хочеться почути від вас слова привітання. Ви знаєте, для мене свято вчителя в моїй родині – це одне з найкращих свят, тому що ми його святкуємо вже десятки років, і це свято, яке я знала з самого маличку. Я хочу щиро привітати всю педагогічну велику родину Хмельниччини, України, привітати з цим гарним святом. Я хочу побажати, щоб держава зрозуміла, що вчитель – це та основа, на якій іде розвиток, і, звичайно, щоб у нас такі були гідні зарплати наших вчителів. Я хочу побажати щастя, я хочу побажати всього самого найкращого. Я хочу побажати щастя в родині, тому що коли щасливий вчитель в родині, він щасливий і йде до людей. Я хочу сказати, що вчителі наші щасливі, тому що їм доручають найдорожче, доручають наше майбутнє, і саме вони працюють на наше майбутнє. Тому, шановні вчителі, всього вам самого найкращого, щастя, здоров'я, успіхів, кар'єрного зростання. І знаєте, Сухомлинський казав, серце віддаю дітям. Саме серце. Серце. Дуже дякую вам за зустріч під абажуром. Також оте все, що ви побажали усім, і бажаю і вам. І дійсно, щоб українська освіта процвітала і в тому самому сучасному напрямку, про який ми сьогодні з вами говорили. Дякую. Дуже приємно. Дякую. Дякую нашим глядачам. Ви дивились програми «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях була Інна Шоробура, ректор Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, доктор педагогічних наук, професор. А ми з вами обов'язково ще побачимось під абажуром.